Друзі, привіт! Час навчатися, і я вирішила записати серію коротких відео про різні формати навчання в образотворчому мистецтві. Перед вами безліч варіантів – від державних вишів до передзаписаних короткострокових курсів. А що вибрати? Давайте розбиратись! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити найкоротшому навчальному формату – майстер-класу. Майстер-клас може бути від 3 до 8 годин, може тривати один день або декілька днів. Та я би його поділила на два варіанти – розважальний і навчальний. Розважальний майстер-клас – це той, де вас всією групою ведуть до певного результату. Майстер покроково розповідає вам, чим, як і що саме вам зробити для того, щоб дійти до того результату, допомагає вам, інколи відпрацьовує за вас частину роботи, якщо ви не наздоганяєте всю групу. Основна задача майстер-класу – розважити вас, надихнути вас, познайомити вас з матеріалом, познайомити вас з людьми, у яких спільні з вами інтереси. Дати вам хороший настрій. Якщо ви серйозно хочете навчатися малюванню, то цей розважальний формат не для вас. Ви з нього нічого корисного не витягнете. Інший навчальний формат майстер-класу, тобто майстер-клас такий, який він має бути, існує для дорослих професіоналів. Це той формат, коли визнаний в певній галузі майстер ділиться своїми секретами професійними, технічними з іншими дорослими майстрами для того, щоб або зекономити їх час, зекономити їх гроші на матеріали, на певні техніки і методики, або додати до їх основного робочого інструментару ще щось. Тобто він щось певне показує, вони додають це до своїх послуг і таким чином можуть більше грошей заробляти. Отож, якщо ви тільки навчаєтесь і ви ще не працюєте і не ведете комерційну діяльність, то на такий майстер-клас вам зарано. Підсумовуючи це, можу сказати, що я би радила краще ті гроші, яких коштує майстер-клас, інвестувати в підручник з малювання. Він дасть вам набагато більше користі. Також давайте продовжимо в інших відео розбирати наступні формати, які можуть бути більш корисними для вас.